Невелике містечко на Тернопіллі під Гайці від 1978 року стало відоме тисячам футбольних уболівальників. Саме там народилася, виросла і укріпилася у своїй самобутній майстерності місцева команда «Нива». Її гравці гідно представляли рідне місто, успішно захищаючи кольори клубу на багатьох футбольних аренах тодішнього Радянського Союзу. Для гравців та уболівальників Ниви з нагоди її чвертьстолітнього ювілею на міському стадіоні у Підгайцях організували справжнє спортивне свято. Воно відбулося завдяки значній матеріальній підтримці і сприянню керівників району, представників місцевих спортивних організацій. Гравців різних поколінь і наставників команди вітали народний депутат України Іван Стойко, заступник голови обласної держадміністрації Костянтин Хитряк, голова райдержадміністрації Михайло Левицький, начальник управління з питань фізичної культури і спорту облдержадміністрації Віталій Ігнатенко. Ця команда легенда сьогодні у нас в гостях. Я думаю, їм буде приємно згадати свою молодість, тому що дійсно 25 років назад вони були молодими, юними, у них все було попереду, а сьогодні вже з дружинами. Я розумію їхні хвилювання, тому що дійсно повернення назад не буде, але можна згадати те, що було колись. Те, що було колись, це було справді знаменито. Всі ми, як кидали роботу, їхали в Підгайці, їхали в Бережани для того, щоб подивитись на біскупа Венгриновича Яворського. І це була велика радість. То дай Бог, щоб Підгаєчина знову ж повернула собі славу в спорті, славу в футболі, славу в добрих справах в народному господарстві. Щоб футболу Підгаєцькому і роду Підгаєцькому не було переводу. Свято вас, дорогі друзі! Щиро і тепло хочу вас привітати від адміністрації, від себе особисто, з нагоди такого великого свята. Ми прийшли до нього сьогодні от в такій формі, як є. Ви приїхали до нас. Як воно вдасться? Будете судити і нас, і цю долю часу, на яку випало нам сьогодні жити і творити. Сьогодні приємно і радісно, що футболісти, які починали працю, свою спортивну кар'єру у нас під Гайці, сьогодні знайшли можливість приїхати під Гайці, відсвяткувати цю подію. І ми раді за них, і ми бажаємо їм здоров'я, щастя, добра, наснаги, творчої праці у їхній кар'єрі футболістів і тренерів, де вони сьогодні працюють. Треба було б відродити наш футбол на такому ж рівні, який він був. Бо з Підгаєць пішла команда майстрів вищої ліги на українського футболу. І на превеликий жаль, сьогодні ми не граємо тому от і в вищому дивізіоні. Але і масовий футбол – це теж велика частка роботи. Вдячними облесками і схвальними вигуками зустріли учасники свята фундатора і багаторічного опікуна Підгаєцької Ниви Івана Михайловича Потупу, колишнього керівника місцевого колгоспу, який став хрещеним батьком для кожного молодого гравця створеної ним команди. Протягом усього життя він зберігає у своєму серці почуття гордості, що основним ядром створеної ним команди стали нащадки з лемківського роду, до якого належить сам фундатор команди. Можна згадати, як тут приїжджали латиші, молдовани, грузини, на кубок грали. І ми приходили, бліли, піддержували свою команду, приїжджали ветерани, і ми не бачили горечі, поразки. Від імені усіх членів команди «Нива-78», їх сімей, словами поваги і глибокої щирої любові до найдорожчої людини Івана Потупи звернувся колишній прославлений гравець Ігор Яворський, нині тренер львівської футбольної команди «Карпати». Він вручив букет квітів і пам'ятний подарунок. Я думаю, що всі футболісти 78-го року приєднуються до моїх побажань. Вам добра, злагоди і благополуччя. Ну, перш за все, я хотів би декілька слів сказати за Івана Михайловича Потупу, за людину, яка була для нас батьком, людина, яка зробила з нас людей, людина, яка віддавала серце і душу для того, щоб ми в майбутньому мали якийсь кусок хліба, щоб ми завжди шанували свою професію, працювали плідно і, саме головне, чесно. Музичні вітання і віршовані поздоровлення прозвучали у виконанні місцевих аматорів художньої творчості. А потім розпочався матч між командами «Нива-1978» і молодіжним складом «Ниви» зразка 2003 року.
З перших хвилин глядачі мали змогу переконатися, що кумири їх молодості не розтратили бойового запалу і майстерності і впевнено повели боротьбу на футбольному полі, яке, здавалося, донині пам'ятає тих, хто творив спортивні дива у запеклих баталіях з суперниками. І вдячна арена немов намагалася підтримати 45-50-річних посивілих, але молодих душею і серцем футболістів. А з трибун раз по раз зносилися гарячі аплодисменти і підбадьорливі вигуки затятих уболівальників. Ровесників тих, хто знову повернувся в молодість, чиї очі сяяли від азарту і справжнього щастя боротьби. Як багато років тому знову на полі творили справжню симфонію популярної гри корифеї футболу Володимир Садковський, Петро Дідик, Володимир Венгринович, Ігор Яворський, Анатолій Венгринович, Ігор Біскуп, Петро Червінь, Михайло Штай, Петро Каленяк, Василь Івекеш, Ярослав Ватаманюк. З чорно-білої фотографії 25-річної давності на нас дивляться очі скромних молодих хлопців, яких ще не торкнулося у повній силі своїм крилом слава, а також щире захоплення, інколи розчарування багатьох шанувальників спорту і тих, хто стояв біля керма Федерації футболу. Ці хлопці з маловідомого до того часу містечка Підгайців на Тернопільщині стали сенсацією у футбольному світі. На них дивилися як на феномен, як на унікальний колектив. Їх вивчали, їх остерігалися. Після того, як вони упевнено заявили про себе, перемігши в 1-16 фіналу Кубку України Івано-Франківський «Електрон» 2-0, а в 1-8 фіналу Ковельський «Сільмаш» 2-0, їх почали поважати. У 1979 році підгайчани вибрали найвищу нагороду серед команд добровільного спортивного товариства «Колос» і здобули право репрезентувати Україну у першості Союзу. Тоді вони перемогли команди Грузії з рахунком 3-0, Литви 1-0, Молдавії 3-1, Таджикистану 7-1 і вийшли до фіналу. І нарешті заслужений тріумф у вирішальному поєдинку з узбецькою командою «Пахтакор» 2-1. Тренував їх тоді колишній олімпійський чемпіон 1956 року Віктор Чистяков. Тим часом життя тривало, і поряд зі спортивними здобутками настали приємні клопоти у тих, хто вирішив створити сім'ю. Для багатьох футболістів Підгайці стали рідним містом. Тут вони одружилися. Ігор Біскуп, Михайло Штай, Роман Мацюпа, Володимир Венгринович обрали собі за дружин місцевих дівчат. Доброю підтримкою і джерелом натхнення стали сім'ї, кохані дружини, діти. Це допомагало і окрилювало. Тепер не один із гравців мріяв про сина, який би продовжив його футбольну молодість. Минули роки, і ось Сергій Штай, Андрій Біскуп стали гордістю батька, втіливши їх мрії і сподівання. Приїжджаючи у Підгайці додому або в гості, ті, чия спортивна зоря засвітилася саме тут, приходили на футбольне поле і мовчки стояли, прислухаючись до тиші. І раптом наставало диво. Лунали звуки улюбленого футбольного маршу, а трибуни оживали, наповнювалися людьми. Гомоном тут і там зринали свист, оплески, знайомий уболівальницький клич. У такі хвилини серце щеміло солодко від спогадів, а в пам'яті оживали події тих далеких, покритих серпанком років. Молоді обличчя друзів по команді, їх сповнені щирої віри усмішки, байливі настанови батька команди Івана Михайловича Потупи, захоплені погляди юних шанувальників. Лунав удар по м'ячу і довго не вщухав стадіон після вдалого гола у ворота суперника. Як давно це було, і ніби учора. У місцевому краєзнавчому музеї зберігаються кубки, здобуті Нивою упродовж її тріумфального ходу футбольними аренами. Майстерність і праця, натхнення і талант злилися в цих символах перемог. Завершився матч між командами ветеранів і юних гравців Ниви. Перемогли досвідченіші.
Двічі відзначився відомий у минулому форвард Ігор Яворський, а переможний гол у ворота молодих забив Володимир Венгринович. Пам'ятні кубки, картину місцевого художника Василя Тимури «Старі підгайці» отримали на згадку про цей чудовий день учасники матчу. Футбольні майки і побажання успіхів дісталися місцевій команді юних любителів цього прекрасного виду спорту. Вшанували й невтомного ентузіаста Івана Михайловича Потупу. Тричі злітав він над стадіоном, знесений силою рук його хлопців. І найприємнішою, найм'якішою опорою для срібловолосого батька Неви були ці руки. Не обминув своєю увагою футбольного свята і палкий шанувальник спорту голова обласної ради Анатолій Жукінський. Сьогодні приємно бачити, що вони в такій же формі, як і були в ті часи. І рахунок сьогодні 3-2. Я думаю, що ще молодь трошки покаже себе. Я думаю, що вони не будуть відставати від наших ветеранів. О, футбол! Ти єднаєш наші серця і душі, наповнюєш їх трепетом і радістю, силою і молодістю. Ти даруєш нам щасливі хвилини спілкування з великим спортом, його майстрами і нашими кумирами. Я хочу подякувати за підтримку болівників, які завжди, не тільки в сьогоднішній грі, а на протязі всіх ігор, які ми тут грали, нас тепло підтримували. Були, як кажуть, невдачі, але вони підтримували, ми їм за це дуже вдячні. Помолоділи сьогодні всі на років 25. Ми стали, є на очах сльози радості і сльози смутку. Смутку тому, що дуже швидко час біжить, а сльози радості тому, що ми побачили всіх своїх колег з жінками, з дітьми, з якими ми тут зустрілися. То мені хочеться побажати всім здоров'я, щастя, всього найкращого. І ще через 5 років не програти молодим. Цей день дасть поштовх, новий поштовх підгайцькому футболу розвитку і взагалі, щоб більш частіше на цьому стадіоні збиралася отака велика маса людей. І були оплески, була радість, було сміх і здоров'я. Час плине, і вже минуло 25 літ з тих пір, як пролунав перший удар по м'ячу новоствореної команди у Підгайцях. Але пам'ять про це залишиться у кожного вболівальника спогадами і фотографіями. А діти зачаровано слухатимуть розповіді про ті незабутні роки.